Генеральний партнер програми – Peugeot Центр Тернопіль, Франц Автомотів. Привіт, я Максим Окомела, і ми починаємо «Автобенч». Генеральний партнер програми Peugeot Центр Тернопіль, Франц Автомотів. Peugeot – це рух та емоції. Сьогодні у нас в гостях спорткупе Peugeot RCZ. Білий із чорним дахом, мабуть, найдальший варіант цієї машини. А пізнавати це неймовірне авто мені допоможе Оля Наконечна. Думаю, що сказати, що автомобіль привертає до себе увагу, це не сказати нічого. Перехожі обертаються, дівчата говорять, вау, як з тротуарів, так і з вікон машин у рази дорожче. Це наочно демонструє нам необов'язковість покупки найкрутішої та найдорожчої машини для того, щоб виділитися на дорозі. Незважаючи на хороші для такої машини показники продаж, можна бути впевненим, що засилля Peugeot RCZ на українських дорогах не буде. Як ви розумієте, ціна не та. Але спершу я вклинюся у розповідь, аби пригадати історію цього авто. Мода на концепти зародилася ще до Другої світової війни у США, де люди люблять подібного роду шоу. Європа ж оговтувалась від наслідків Першої світової. В довоєнній історії Peugeot все ж є модель, риси якої явно проступають в настільки сучасному RCZ. У 1936 році з'явився Peugeot 402 Eclipse – втілення філософії аеродинаміки, творіння дизайнера Жана Андре. Авіаційно-ракетні мотиви розбурхали люд. Натовп охочих побачити Eclipse у версії Cabrio застопорила рух на Єлисейських полях. За 3 роки чарівний Eclipse був випущений в обмеженій кількості – 550 екземплярів. Серійне виробництво планувалося з 1940 року, але все перекреслив початок Другої світової. Повоєнна історія Peugeot нерозривно пов'язана з італійським ім'ям Пінінфаріна, плодами співробітництва, що продовжилося практично до кінця ХХ століття. І все ж французам був потрібен свій стиль, який повинен, нечувана зухвалість, перевершити італійців. Його творцем мав стати, звісно ж, француз. Ним виявився Поль Брак, який змінив образ французької марки, надавши їй пластики і поклавши початок тому стилю, за яким ми і сьогодні безпомилково впізнаємо Peugeot в натовпі. Ще одна заслуга Брака – виховання гідних учнів, кращим з яких став Жерар Вольтер, що прийшов в Peugeot 17-річним хлопчиськом. І поки мсьє Шлюб формував новий стиль, Жерар виявив неабиякий талант в проєктуванні спорткарів. У 1968 році Вольтер створив гоночну команду Peugeot, яка змагалася в класі леманівських прототипів. Втім, в перервах між гонками на своїх аеродинамічних снарядах Вольтер також виліплює майбутнє Peugeot. Його феноменальна Оксія не просто стала демонстрацією потенціалу компанії. І хоча Оксія так і залишилася концептом, виконаному в єдиному екземплярі, її вплив на формування стилю і дизайну марки складно переоцінити. Участь у Лемані пішла Peugeot на користь, адже автомобіль – це не тільки зовнішність. Кращим полігоном для випробувань серійних авто та технологій завжди був автоспорт. А регламент 24-годинних гонок у Лемані просто ідеальний для польоту фантазії конструкторів. Саме тут, в маленькому французькому містечку, вперше з'явилися невизнані іншими регламентами автоматичні коробки передач, передній і повний привід, гібридні мотори. Саме Леман довів, що дизельний мотор в гоночному боліді – це не плід запаленої фантазії, а грізний конкурент. Підтвердження цьому – перемога Peugeot на Лемані 92-го, а в 93-му всі 3 ступені подіуму були окуповані Peugeot. Проте вже в 1994 році Peugeot залишає Леман на довгих 15 років. Регламент переглянутий, і левам стає тут занадто тісно. Святе місце порожнім не буває, і за час їх відсутності абсолютним господарем подіумів Лемана стає Audi – інгольштадтські експреси. Повернути перемогу Франції для Peugeot стало справою честі, але в Peugeot відмінно засвоїли уроки Жана Тодда. Немає сенсу бездумно ломитися в бій, будете дихати вихлопом переможців, вивчити стратегії і помилки конкурентів, і тільки тоді вступати в боротьбу. Знехтувати і не думали. Усі пам'ятали триумфальне повернення Peugeot в WRC під керівництвом мудрого месія Тодда.
Попереджувальний постріл пролунав на паризькому автосалоні 2006 року. Там був представлений шикарний і цілком на вигляд цивільний концепт Peugeot 908 RC. Ну і що, що 5,5-літровий турбований V12 HD на 691 конячку. Хіба мало що впихнути під капот, це ж автошоу, хоча зовнішність концепту натякала. Але присвячені і допитливі вичитали таки в прес-релізі компанії двигун, розроблений для участі в серії Леман 2007 року, і затамували подих в очікуванні. Франція раділа Peugeot 908 HD боліду вищого класу LMP1 знадобилося всього 2 сезони, щоб перервати 9-річну окупацію інгольштадця. У Peugeot також не стримували емоцій. Перемогти Audi в Лемані дорогого коштує. Кращого подарунка напередодні 200-річчя бренду важко й уявити. Це необхідно було відзначити. Але всього лише одне нове авто до ювілею, хіба це не банально? Нова мета і нова перемога. Ось гідний подарунок. І тоді, багатозначно відкашлявшись, люди з відділу по роботі на імідж і майбутнє нагадали про маленький, але неймовірно спортивний концепт Peugeot 308 RCZ. У всіх, хто бачили його живцем, на франкфуртському моторшоу 2007 року частішало серцебиття. Концепт просто дихав Леманом. Успіх моделі був настільки оглушливим, що необхідність її комерційного виробництва стала очевидною. Створення серійного автомобіля було здійснено в найкоротші терміни. Його презентація відбулася в рамках 63-го автосалону у Франкфурті. Всього через 2 роки після першої презентації концепту 308 RCZ. Світові продажі моделі Peugeot RCZ стартували навесні 2010 року. До речі, RCZ – перший пасажирський автомобіль бренду, в назві якого не присутні цифри з одним або двома нулями в центрі. З появою Peugeot RCZ починається нова ера в історії Peugeot. І тут я передаю слово Олі. Peugeot виглядає яскраво і гармонійно, як і в спорті, де немає нічого зайвого та нелогічного. Посмішка Peugeot вже не настільки наївна та добродушна. До речі, повітря цьому мотору та турбіні потрібно чимало. Але головне – це безумовно зрушений вперед кокпіт прототипу, алюмінієві арки та 2 фірмових лиманівських вигини даху Double Bubble. У спорті вони вирішують задачу аеродинаміки та розміщення ставних гонщиків шолома. У випадку з RCZ передбачалося додати простору пасажирам заднього ряду. Замість цього бабли зіграли мало не головну роль у формуванні іміджу RCZ, мабуть, до непристойності сексуального. Бачили б ви, як стікають каплі дощу по улоговинці між баблами. У купе RCZ вдалося поєднати чутливий харизматичний стиль та яскраву індивідуальність. Peugeot RCZ отримав титул «Найкрасивіший автомобіль 2009 року» на престижному 25-му міжнародному автомобільному фестивалі. Peugeot RCZ – володар авторитетної нагороди у сфері дизайну, найкращий з-поміж кращих 2010. Він користується шаленою популярністю абсолютно у всіх, незалежно від віку, гендерної приналежності та стану душі. Похмурі погляди в нікуди сусідів по світлофору миттєво оживають. На нього спрямовуються уважні, захопливі, а також млосні погляди. Намагається розглянути і драйвера. Погляди відображають захоплення автомобілем, а то і вами обома. Peugeot RCZ – ексклюзивне купе 2+2, яке не тільки привертає погляд, але й дарує задоволення від володіння. Автомобіль відрізняє виразний інноваційний зовнішній вигляд, складної форми хвилеподібне заднє скло, широкий оскал фальш-радіаторної решітки, підрослий в розмірах лед на шильдику, плавні і в той же час мускулисті контури кузова, підкрашені 2 дугами з полірованого алюмінієвого сплаву, які надають бічній проекції автомобіля благородства і динаміку. Котячий погляд передніх фар вздовж капота – візитна картка Peugeot. Витончені, вигнуті бічні форми кузова та опуклі крила автомобіля роблять силует Peugeot RCZ м'язистим та компактним. Кожен елемент дизайну Peugeot RCZ – задні спотодіодні ліхтарі рубінового кольору, незвична опукла форма капота та 2 хромованих наконечника випускних труб роблять імідж автомобіля Peugeot RCZ надзвичайно спортивним. Купе Peugeot RCZ побудовано на базі хетчбека Peugeot 308, але на 74 кг легше, разом 1297 кг, ширше на 30 мм. Має таку ж довжину 2610 мм колісної бази, але в колії ширше на 44 мм спереду і на 63 мм ззаду. Знижений центр ваги і збільшена колія додали автомобілю поперечної стійкості. Купе добре тримається траєкторії, справно чіпляючись за покриття 18-дюймовими шинами.
Чудову аеродинаміку автомобіля створюють його придумані пропорції. Висота автомобіля складає всього лише 1 метр 36 см і вивірені лінії двосварного даху і заднього скла. Аеродинамічні якості моделі також посилює активний задній спойлер, положення якого може змінюватись в залежності від швидкості руху, для того, щоб забезпечити оптимальне поєднання стійкості на дорозі і витрати палива. В пікантне спортивне тіло вкладено все, що необхідно сучасній людині, у тому числі і комфорт. Ні, не для пасажирів другого ряду. Ця категорія – не цільова аудиторія RCZ. У салоні все зручно та інтуїтивно зрозуміло. Сучасний бортовий комп'ютер, USB, Bluetooth, акустика відмінна. Аналоговий годинник та акуратні стежки контрастної нитки на обтянутому шкірою торпеду тішать самолюбство. До ваших послуг – система круїз-контролю з обмеженням максимальної швидкості, система допомоги при паркуванні, автомагнітола з MP3-плеєром, аудіосистема Hi-Fi GBL. Салон Peugeot RCZ відрізняється не лише елегантністю та сучасним обладнанням, а також широкими можливостями трансформації. У стандартному варіанті об'єм багажного відділення складає 384 літри. Якщо ж речей багато, то їх можна розмістити, склавши спинки сидінь заднього ряду і збільшивши таким чином обсяг до 760 літрів. Автомобіль пропонується з двома двигунами. Кожен з них є зразком для наслідування завдяки потужності, повної відповідності стандартам Євро 5, низькому рівню споживання палива та викидів вуглекисного газу. Один з них – турбодвигун з системою прямої подачі палива об'ємом 1,6 літра, потужністю 156 кінських сил. Другий – чотирьохциліндровий двигун того ж об'єму, але потужністю вже 200 кінських сил. Обидва варіанти мотора агрегуються з шестиступінчастою механічною коробкою передач. Для двигуна потужністю 156 кінських сил можлива комплектація з автоматичною коробкою, як у цього витвору. Неймовірно, але в спортивному купе немає проблем з розміщенням дріб'язку і габаритних предметів. Величезний багажник – повна несподіванка для цього класу авто. І все-таки головне, що відчувається в автомобілі – це повнорозмірний драйв. Зухвалий, впевнений та самодостатній. Ця модель наче велика кішка, здатна прикинутися милим кошеням. На меланхолію в душі драйвера він гукнеться рівним бурчанням, десь плавний хід на низьких оборотах. І широкі лапи 235 на 18 будуть м'яко ступати по дорозі. Але варто бути пильним. Це ще той провокатор. Двигун, бензиновий чи дизельний, не чуєш. Але відчуваєш завжди – нутром, кінчиками пальців, всією шкірою. Візуально і тактильно він підстьобує. Чітке перемикання передач короткою рукояткою і нервове здригання стрілки тахометра. Життєві показники мотора передаються очам через прилади, майстерно оформлені в дусі великого спорту. В руках – рельєфне кермо в перфорованій шкірі, головинками для міцного захвату і по-спортивному скошеним вниз. Він пручається, тримає в тонусі, тугий та налитий. І не зрозуміло чому, але ти завжди пам'ятаєш, що тобі в загривок дихає лев. Породистий знак переможця, проступаючи з моноліту спортивних сидінь. У бічних дзеркалах, як не крутий, ти завжди бачиш частину роздутої колісної арки і борідовське крило. А ще не знаєш, як це здорово, коли на швидкості понад 85 RCZ випускає антикрило. Або не стримуєшся і вивільняєш його сам натиснення кнопки. У червону зону стрілка тахометра влетить дуже жваво. Ще пак у цього звіряти крутний момент такий же, як у Porsche Cayenne. Лапи тут же вчепляться в асфальт і не дозволять жодному закону фізики вирвати тебе з наміченої траєкторії. До сотні – 7,5 секунд. Він не засіб пересування. RCZ дарує живі, гострі емоції. Це рідкість. Складання автомобілів Peugeot RCZ здійснюється на заводі Magna Steyr в Австрії. Цей завод спеціалізується на виробництві невеликих партій ексклюзивних автомобілів. Peugeot RCZ – ексклюзивне купе, яке не тільки привертає погляд, а й підносить задоволення від керування до неймовірних меж. Палке єднання ваших нових відчуттів і Peugeot RCZ досягає свого епогею. Гарний, динамічний, економний. Нехай недоброзичливці говорять, що він занадто схожий на Audi TT. Це лише на перший погляд. Нехай комусь не вистачить повноцінного компонування сидінь замість 2 плюс 2. Їх на задній ряд ніхто не запрошує. Це зможе поркати на те, що це купе побудоване на базі 308-го. Відчуття від драйву вивітрюють цю інформацію миттю. Peugeot RCZ – це стан душі, до якого швидко звикаєш і більше не хочеш відмовлятися. Yeah!
вами була програма «Автобенч», ваш найкращий порадник у безмежному світі авто. Генеральний партнер нашої програми – «Peugeot Center Тернопіль» «Франц Автомотів». «Peugeot» – це рух та емоції. Гарних емоцій вам впродовж усього літа. Наша програма на цьому йде у відпустку. Побачимось! Генеральний партнер програми – «Peugeot Center Тернопіль» «Франц Автомотів». Різноманітний спектр авто Peugeot, програма кредитування, гарантійне обслуговування представлені у Peugeot-центрі Тернопіль, що знаходиться на вулиці Миколинецькій, 106А у Тернополі. Номери телефонів 220 110 405 555.